В Україні знову зросла вартість пального. Заправити повний бак бензину МА-95 сьогодні дорожче на півсотні гривень, ніж місяць тому. І з чим пов'язаний цей стрибок, і якої позначки ціна може сягнути вже завтра, знає Любов Кукла. Український ринок пального знову лихоманить. І вчора, і сьогодні низка мереж АЗС продовжує піднімати ціни. Ціни на бензин, до речі, зростають доволі суттєво. Процентів на 5-7 вже подорожав. Та якщо раніше водії такими цінниками обурювалися, тепер не дивуються. Мовляв, це вже класика. По-українськи. У вас не лякають такі страшні підвищення цін? Я вже нічого не лякаю. Втім, економить сьогодні на пальному ледь не кожен другий. Переходять на газ навіть водії автівок еліт-класу. Да, приїжджають на дорогих. По Porsche Cayenne, допустим, є кілька постійних клієнтів. Машина стоїть около мільйона гривень. І заправляються газом. Тож, чому знову здорожчало пальне? Причин декілька. По-перше, на повищення цін на нафтопродукти оказало влияння ріст цін на нафту світових. А це понад 4 долари за барель. Крім того, постачання бензину зненацька припинила Білорусь. А з червня обмежити імпорт палива погрожує і Росія. А саме з цих двох країн ми імпортуємо його найбільше – понад 70%. Утім, експерти сьогодні почали говорити і про третю причину здорожчання. Мовляв, українці самі винні. Проте, якщо розібратися, то білоруські постачальники повідомили про виконання ними плану постачання нафтопродуктів в Україну в квітні. І, власне кажучи, на травень вже жодних проблем з постачанням не очікується. Проблем з постачанням немає. Чому ж підвищуються ціни? Якоїсь зрозумілої відповіді трейдери не дають. Вони знову ж таки посилаються на те, що це якісь там посередники підняли ціни, не паливо. Але коли починаєш розбиратися, чому саме бензин, дизель здоровчав на гуртовому ринку на 4,5 тисячі гривень, ніхто прямої відповіді не дає. Адже, за словами експертів, ціни на бензин завищили штучно самі ж українські трейдери. Мовляв, готуються до обмеження імпорту з Росії. Можливо, не опережають события. Понимаєте, в чому діло? Готовість к тому, що буде ограничення поставок і буде дальніший рост. І ця хвиля здорожчання пального, до речі, далеко не остання. Уже цього місяця цінник на бензин та дизель може зрости ще на гривню. Тож українцям знову традиційно доведеться звикати до громадського транспорту, аби хоч якось зекономити. Любов Кукла та Павло Лисенко. Подробиці телеканал Інтер.